Вітаю! В ефірі «Тема дня» на UA Чернігів, в студії Юлія Найда. Протягом березня, квітня і травня безкоштовні лекції в Чернігові проводили для жителів міста чернівські лікарі різного профілю. Цей проєкт мав назву «Медичний десант». Отже, травень добігає кінця, проєкт завершено, але сьогодні ми вирішили поговорити про те, чи стали жителі міста більш обізнаними в медичних питаннях. І до студії запросили поговорити про це сьогодні ми Олександра Житнікова, керівника освітнього проєкту «Медичний десант». Добрий вечір. Та Анжелу Мойсєнко, керівницю благодійної організації «Чернівська мережа». Вітаю вас. Вітаю. Добрий вечір. Нагадую, ми працюємо наживо, тому якщо у вас виникнуть запитання, ставте їх за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462. Саме зараз на нашій сторінці в мережі Facebook UA Чернігів і на каналі YouTube ви можете дивитися наш прямий ефір. Свої коментарі, запитання ви можете залишати і там, і ми їх поставимо нашим гостям протягом ефіру. Отже, 21 березня в цій студії ми говорили про медичний десант, про даний проєкт, про те, хто виступив його ініціаторами. Але, Олександре, прошу вас зараз коротко нагадати, все ж таки, що це був за проєкт і якою була його мета. Так, я нагадаю просто структурно, що існує громадська організація «Світанок», яка займається молодіжним просвітництвом по області. Я є членом цієї організації. Свого часу, десь півроку назад, ми заснували у Чернігові таку освітню платформу під назвою «OnLife». В рамках цієї платформи головним чином щочетверга, щовечора, кожного тижня ми проводимо освітні лекції на досить різноманітні теми. Свого часу, наприкінці лютого, ми вирішили звернутися до теми медицини, оскільки це стосується нашого з вами здоров'я. Це надважливо. І в рамках онлайфу ми вирішили зробити цілий цикл освітніх заходів, які пов'язані з доказовою медициною, розвінчуванням медичних міфів і так далі. Свого часу, наприкінці лютого, ми звернулися по допомогу до громадської організації «Ахалар». Допомога заключалася ви в тому, що конкурс, да, ми проводили конкурс, да. Тобто ми подали заявку щодо фінансування грантового цього циклу освітніх заходів, пройшли конкурс. Громадська організація «Ахалар» в цілому профінансувала весь цей цикл, за що ми їм дуже вдячні. Зараз цей цикл лекцій і інших освітніх заходів добіг кінця. Залишився один останній акорд видання брошури. І про це ми будемо говорити ближче до кінця програми. Анжело, а звідки ви дізналися про те, що в Чернігові працює медичний десант? Ну, взагалі, соцмереж. Насправді, соцмереж. І плюс я давно спілкуюся, знаю, організаторів, будемо казати, цього десанту. І, власне, мене зацікавила одна з лекцій, яку я відвідала. Це була лекція про туберкульоз, тому що наша організація дуже активно працює на цій терені. Ми займаємося соціальним супровідом людей, які зараз перебувають на амбулаторному етапі лікування. І тому мені було цікаво, я дуже багато чую міфів різних про туберкульоз. Взагалі, незважаючи на поширеність хвороби, люди мало про це знають. І мені було цікаво, хто відвідає цю лекцію, і дуже було цікаво послухати якість матеріалу, який подавався. Ну і так, я, знаєте, може прийшла так подивитися, що ж там буде, порівняти зі своїми знаннями і зробити свої висновки. До речі, окремо про цю лекцію ми говорили в цій студії 21 березня, коли вперше говорили про медичний десант. Олександре, щодо лекцій, за вашої ініціативи проводилися лекції. За якими темами? Було 5 лекцій, перша почалася з 7 березня. Давайте спочатку про лікарів. Про лікарів. Тобто перший лікар був Олександр Зленко, це практикуючий сімейний лікар. Він розповідав в цілому про наше з вами здоров'я, тобто як вести здоровий спосіб життя. Це була лекція перша. Друга лекція була присвячена туберкульозу. 14 березня її проводив Сергій Пальков-Свірчевський, практикуючий лікар-фтизіатр. Третя лекція була присвячена вакцинації дітей і дорослих, відповідно, 21-го, якщо не помиляюсь, березня. Саме тоді у нас проходив ефір. Саме тоді був ефір. Нашими лікарями була Любов Ялковська, практикуюча педіатриня, і вона розповідала про вакцинацію дітей. Ближче до теми вакцинації дорослих підійшов Олександр Зленко, якого я вже згадував. До речі, щодо питання вакцинації, щодо лекції про вакцинацію, пропоную зараз послухати, про що розповідав пан Зленко під час своєї лекції. Всі вакцини попереджують. На 80% попереджують розвиток захворювання, 20% ризик захворіти залишається. Це всесвітні дані.
І на 100% упереджують від ускладнень. Вакцинація від грипу обов'язкова для кожної здравомислящої людини, яка бажає собі добра і своїм рідним. Особливо це треба хронічному пацієнту з дихальної системи, хронічні хвороби дихальної, серцево-судинної, цукровий діабет, я можу перечисляти, нервової системи, там, хірургічна хвороба і так далі. Обов'язково вагітним, вона не протипоказана вагітним, дітям обов'язково. Вже лекція про вакцинацію. Далі продовжуємо про лекцію говорити. Четверта лекція була присвячена онкології, особливо дітей. Її автором був Єгор Павленко, молодий лікар-онкогематолог. 28 березня остання лекція, це лекція Анжели, була присвячена ВІЛ-інфекції 4 квітня. Про лекцію Анжели ми поговоримо окремо. Угу. А щодо того, які міфи, ви говорили, що розвіювали лікарі так. Міфи. До того, які міфи розвіював онкогематолог Єгор Павленко, пропоную послухати ще один коментар. Когда действуют лучами на нормальную живую здоровую клетку, лучами мобильной связи, ничего не происходит. Где бы мы его не носили, или возле там, половых органов, часто думают, если ближе к этому, не надо носить, там, потому что вызовет рак там, предстательной железы или еще более чего страшное. Или возле сердца, еще рак сердца там какой-то. Нет. Ничего этого не произойдет. Уже более 30 лет мы пользуемся этими штуками, и если бы это было правдой, тут бы, наверное, все мы болели бы раком. Отже, вакцинація, здоровий спосіб життя, туберкульоз. Чому саме ці теми ви обрали для своїх лекцій? Ну, насправді, я думаю, що вони десь в десятці або ну, точно в двадцятці тих тем, які стосуються нашого з вами здоров'я, які є актуальними для світу і для України. Бо у нас дуже значні проблеми з поширенням туберкульозу. У нас ну, взагалі рак – це пошесть, яка вбиває просто населення щодня. Я не побоюся цього слова. Насправді, дуже важливі теми, які стосуються кожного. Ви вивчали якусь статистику по регіону? Ми не вивчали статистику, ми просто насправді є трошечки обізнані в цій темі, оскільки і в мене, і в моєї колежанки Ольги, з якою ми робимо цей проєкт, в сім'ї лікарі ми спілкувалися, друзі лікарі. Так, ми дійсно в цій темі ну, розбираємося більш-менш і знаємо приблизно, який запит у громади. Ми питали у людей до цього, ми питали у наших знайомих і бачили взагалі, яку тенденцію вимагає від нас громада, тенденцію щодо того, які теми подати. А де проходили ці лекції? Ці лекції проходили в Чернігівському обласному молодіжному центрі. Тобто онлайн так. Завжди там працює? Так. Так, практично, за виключенням двох заходів, які відбувалися в рамках проєкту «Медичний десант», але іншого формату. Це були не лекції. Зрозуміло. Угу. Тоді таке запитання. Це були відкриті лекції, безкоштовні, так, які так. Лікарі читали чернігівцям. Угу. Скільки було відвідувачів, скільки було слухачів? Загалом на всіх цих лекціях. Ви знаєте, щонайменше 15 осіб на кожній з лекцій, відповідно, я думаю, що більше 100 осіб – точно відвідали всі ці 5 лекцій. Це забагато, тобто, замало? Я думаю, що це той мінімум, який ми закладали. Тобто ви 15... розраховували так, на такі? Так, я розраховував на такі, і моя колежанка на, такі, на таку кількість людей. Відповідно, я думаю, що в цьому параметрі ми досягли успіху. Як ми планували. На деяких заходах було навіть більше, ніж 15 осіб. Угу. Тобто покриття гарне. Лекції було заявлено спочатку 4. 4, потім додалася да, потім додалася ще 5, одна, да, і окрім да. Чернігівських лікарів, лекцію для чернігівців читала також, вже можна сказати, ви частина, пані Анжело, ви частина медичного десанту. Ви читали одну з лекцій. В квітні організатори поставили ще одну лекцію для чернігівців, і ви провели її. Ви її з якою темою?
Це була лекція про ВІЛ-інфекцію, взагалі про поширення, про те, як можна себе убезпечити, про шляхи передачі і, ну, взагалі акцентувати на цьому увагу, тому що наша організація впроваджує один з проєктів, це проєкт з поширення тестування, з підвищення доступності тестування і використання швидких тестів в районних лікарнях, в районах взагалі. І ми бачимо, що багато людей тестуються, але мало ми бачимо позитивних результатів. Хоча ж серед тих людей, які отримують цей позитивний результат, близько 40% – це люди, яких виявили вже на пізніх стадіях. Тобто люди запізно звертаються за тестом. І тому ми хотіли більш привернути увагу людей до цього. І я можу сказати, що на моїй лекції були, ну, як дорослі люди, так і були студенти з пенітенціарної академії. І от, власне, з дорослими людьми, це навіть були люди з департаментів, ну, які так прийшли підтримати, будемо казати. І от ми в кінці пізніше розмовляли, і дорослі люди, ну, я маю на увазі старші за 25, за 30 років, в принципі, вони не мають доступу до цієї інформації. В якому плані? Ніхто спеціально не шукає в мережі інтернет, наприклад, як передається ВІЛ-СНІД, чи як у нас там з цим ситуація складається в області. Тому що, ну, зазвичай ми про ці теми, про туберкульоз, про ВІЛ-інфекцію, про ту ж саму онкологію, ми не думаємо про це. А ви самі обрали цю тему? Чи вам запропонували організатори? Якраз так все виникло під час лекції по туберкульозу. Ми тоді залишились, спілкувалися ще, і було такі, можемо, не можемо, так, можу, і, власне, мене запросили вже на цю тему. Тобто вас запросили вже після того, як стартував медичний десант? Так. Це була додаткова лекція, яка спочатку не входила. Вона входила в план, але ми просто не знали, якого спікера запросимо, тому що окрім ВІЛ-інфекції була ще там, ну, вірогідність запросити там прочитати щодо серцево-судинних хвороб, ще якусь там лекцію, але, ну, так склалося, і я дуже радий, що так склалося, що Анжела зробила п'яту лекцію, оскільки прийшло дуже багато молодих людей. Анжело, а як ви можете оцінити, наскільки ваша лекція актуальна для Чернігова? Я думаю, що дуже актуально, тому що от якщо ми спілкуємося зі студентами з медичного коледжу, або от, власне, цей приклад – це пенітенціарний коледж, інформацію студенти мають, вони дуже добре розмовляють про ВІЛ-інфекцію взагалі, але не ототожнюють себе з цією проблемою. Один у нас, ну, просто такий приклад, один з останніх таких прикладів, які розповідали наші соціальні працівники, які щоденно працюють в центрі СНІДу і щоденно стикаються з ВІЛ-позитивними людьми, з людьми, які тільки що дізналися про свій ВІЛ-позитивний статус. І от, власне, молода жінка за 30 років, вона дуже чітко визначає всі шляхи передачі і так далі, але коли в неї запитали, яка, ну, яким шляхом, як вона вважає, вона інфікувалась. Вона каже, а я коли була в водойомі. Тобто люди, ну, я окремо, хвороба окремо, все знають про шляхи передачі, але я не можу інфікуватись. І тоді от якраз під час живого спілкування і можна акцентувати увагу людей, і щоб вони приміряли це все на себе, свою поведінку, чи можливо, чи неможливо, чи є взагалі привід у них пройти тестування і довідатись про свій ВІЛ-статус. Запитань до вас було багато? Багато. Ну, взагалі така дуже питливі уми, можна сказати. Так, це були студенти, які дуже багато задавали питань і от, власне, приміряли вже на якісь такі побутові ситуації, а так, можливо чи неможливо. Тому що коли ми просто кажемо, ну, там, один з шляхів передачі – це через кров. А яким чином? Ніхто ніколи не уявляє, як це може бути в попаді, коли кров одної людини може потрапити до тіла іншої людини. Ну, як часто з нами такі випадки взагалі проходять? Відбувається і таке. Я для себе зробив висновок, що дуже часто кажуть, там молодь, вона байдужа. Ні, насправді є і завжди був відсоток тих молодих людей, які будуть дійсно цікавитися такими речами, і це класно. До речі, про те, чи можна передивитися зараз ці лекції, ми будемо говорити про це згодом. Так, можна, вони зберігаються в соцмережах. Анжело, скажіть, а ви можете навести статистику хворих людей? Так, можу. В Чернігові? Наразі в Чернігівській області зареєстровано більше, ну, десь 4,5 тисячі осіб, які мають статус, ну, які мають ВІЛ-інфекцію. З них близько 3 тисяч вже на лікуванні. Щороку виявляється близько 500 осіб, але, ну, якщо брати цю цифру, її треба множити офіційно десь на 4, а неофіційно десь на 10. Ну, все йде до того, що, ну, якщо ми беремо такі результати впровадження наших проєктів,
то це два десь близько 3% людей, які пройшли тестування, мають ВІЛ-статус, і це просто за ініціативи медичного працівника, це не зважаючи на групи ризику. Тобто ми впроваджуємо цей проект через первинку, через сторинку, і ну, самі лікарі рекомендують проходження тесту своїм пацієнтам, як вони вважають за потрібне. Тому ми продовжуємо нашу розмову саме про медичний десант. Ви були лектором, але ви вже зазначили на початку програми, що ви також були слухачем. Так. Ви відвідали лекцію по туберкульозу. Тільки цю лекцію ви відвідали? Так. Мене взагалі дуже вразило кількість людей, бо мені, ну, я взагалі вважаю, що, наприклад, якщо б це не була моя справа, якою я займаюся, то навряд чи б я сама ходила на лекції зі СНІДу з туберкульозу. А, наприклад, по якій тематиці ви хотіли б відвідати ще лекцію? Медичну, не медичну? От до сімейного лікаря, власне, пішла б послухати взагалі про те, ну, про щеплення, власне, бо я в минулому році захворіла на краснуху. І це було таке дитяча хвороба, я навіть не могла собі, ні, я розумію, що там колективний імунітет, я це знаю, але от коли сам з цим стикаєшся, то розумієш, що взагалі кожні 10 років потрібно було робити щеплення, про які я навіть не думала. Тепер хочу про це дізнатись більше. Добре, а як, наприклад, з точки зору лектора, з точки зору слухача, яка була атмосфера під час лекцій, коли працював медичний десант, коли лікарі давали лекції? Ну, я дуже часто провожу лекції, і завжди це таке, знаєте, так, добровольно-принудительно. Так? Тобто є якась зацікавлена частина аудиторії, частина просто там собі сидить в телефонах, частина от так відверто вона позіхає, скучає, вони такі обов'язок у них. Тут, власне, прийшли ті, кому це було цікаво. Тому дуже живо, активно, і взагалі у людей багато цікавостей, ну, навіть до того самого туберкульозу і ВІЛ-інфекції. Просто серед слухачів, які прийшли на лекцію по туберкульозу, було більш старша така група слухачів, які прийшли на ВІЛ-інфекцію, більш такі молоді були. І це теж вражало. З інших університетів були. Так. Так. До речі, гостем ефіру 21 березня був педіатр, дитячий онкогематолог Єгор Павленко. Ефір відбувався напередодні його лекції, тоді він нам сказав, що для нього цікаво було б взагалі встановити зв'язок зі слухачами, які прийдуть слухати його лекцію. Моя колега Оксана Ільчук поспілкувалася з Єгором, і от що він нам розповів. Моя лекція була на тему «Міфи в онкогематології і онкології». І дуже цікавим фактом було те, що публіка, яка прийшла на лекцію, дуже контактна була і реагувала на цю тематику як із сумом, так і з позитивом. І саме цікаве, що цей досвід для мене, як для лікаря, як для лектора, був дуже позитивним, тому що я почув питання, на які, по-перше, я не готувався, а по-друге, цікавість публіки до певних моментів онкології настільки була значуща, що я сам здивувався певним моментом, і мені довелося ще підняти літературні певні дані для того, щоб з'ясувати все ж таки і відповісти на певні моменти вже офлайн. Дуже цікаве було питання в діагностиці онкологічних захворювань. І також мене спонукало на те, щоб підняти літературні певні дані і з'ясувати, наскільки це загрожуюче для здоров'я, там, наприклад, радіаційні лучі. Це новий формат проведення. І спілкування в такому режимі, в такому вільному режимі лекторію – це гарний досвід для всіх. І для жителів міста Чернігова, і для лікарів. Для мене, як для людини, як для пацієнта – дуже цікаво все ж таки почути, наскільки буде розвиток медицини в перспективі, які є новітні технології в медицині, які є роботи в медицині. Тобто, можливо, акцент на діджитал, на диджиталізацію так звану, дуже популярне зараз слово. Я думаю, що якщо зробити лекторії саме на діджитал формат, то було б також цікаво як для мене, для пацієнта, так і для лікаря. Олександре, протягом попереднього ефіру ви говорили, що в травні має відбутися лекція-дискусія. Проєкт вже завершено, лекція відбулася? Точніше, в квітні. 14, да, да. 14 квітня до нас приїхав на наше запрошення офіційний речник Міністерства охорони здоров'я. І тема стосувалася? Тема стосувалася, власне, так званої медичної реформи.
Хоча правильніше робити наголос інший – трансформація системи охорони здоров'я, так правильніше. І на цій лекції було майже 30 осіб. Ми сиділи і розмовляли майже 4 години, і аудиторія не втомлювалася. Всі настільки були зацікавлені, адже була і цікава подача інформації, і слайди, і цікавий спікер, жива розмова. Абсолютно демократична людина Олександр. Він також розвіював міфи так, про реформу? Так, він також розвіював міфи про медичну реформу, ті, які існують в нашому інформаційному просторі. Ну, я не буду тут конкретизувати, але, ну, власне, все це є на відео. Можете подивитися. Наскільки інформативною все ж таки була ця лекція? Як ви оцінюєте, як організатор? Наприкінці кожного заходу ми роздаємо анкети зворотнього зв'язку. Там люди просто пишуть так, що сподобалося, так, щось не сподобалося, новизна, ймовірність використання цієї інформації, наскільки, в якій мірі це було для них корисно і так далі. Тобто ми збираємо після цього відгуки і просто спілкуємося особисто. І особисто я отримав дуже цікаві відгуки від людей, які казали, що так, ми цього раніше не чули, це було для нас відкриттям, ми не знали, що насправді. Це по кожній лекції чи лише після? По кожній лекції, по кожному заходу. В рамках медичного десанту і взагалі в рамках онлайн. А якісь пропозиції там прописують? Наприклад, як пані Анжела хотіла б відвідати лекцію сімейного лікаря? Як Єгор казав про діджиталізацію? Да. У нас є там пункт в анкеті, тобто вкажіть, будь ласка, тематику, яку ви хочете, щоб ми розкрили, і якийсь відгук. Якщо я не казала там про цукровий дебет, давайте поговоримо про цукровий діабет. Ну, так. Добре, тобто у вас вже є пропозиції, ряд пропозицій. Цукровий діабет, інфекційні хвороби, серцево-судинні хвороби. В цьому році, можливо, щось буде на цій темі. Добре. У нас залишилося небагато часу і залишається питання дебатів. Ще мали в рамках проєкту пройти дебати. Хто з ким дебатував? 4 травня у нас пройшли відкриті дебатні ігри. Власне, прийшли люди просто, ті, хто з них хотів брати участь в дебатах, ми розділили на дві групи. З кожної групи був спікер. Одна група представляла тезу про те, що страхова медицина в Україні – це окей, це добре, її треба впроваджувати, інша група – ні. Представник кожної групи виходив і просто висловлював думку групи аргументовано, чому слід впроваджувати, чому слід не впроваджувати. Тобто відбулася така жива дискусія, потім розглядали все це. І самі для себе з'ясовували, де були плюси, де були мінуси тієї чи іншої позиції. Взагалі, як ви, як організатор, оцінюєте, як спрацював медичний десант? Я вважаю, що спрацював, оскільки, по-перше, всі заходи, які були заплановані, відбулися. По-друге, та кількість людей, яку ми очікували, прийшла. По-третє, відгуки є, побажання є, і позитивні, в основному також і негативні. Тобто була реакція. А це все спрацювало чи щось не спрацювало? Я думаю, що мені б особисто хотілося бачити більше людей. Хотілося б, щоб прийшло більше медиків, більше студентів медколеджу. Але тут вже така справа. А як ви запрошуєте людей на лекції? В основному через особисте спілкування, але навіть більше через Фейсбук. Створюємо Фейсбук-захід. Поширюємо, тобто, ну, механізми, які відомі багатьом з глядачів. Я бачила плакати в медколеджі, були, власне, про афіші були. Так, афіші були про заходи в медколеджі. Сама якраз була на лекції, бачила. А мені, я вважаю, що так, хотілося бачити більше людей, ну, але не сильно. Бо коли дуже велика група, немає такого живого спілкування. Так, і ну, багато хто не може задати своїх питань. І цікаво було, от, як... Я вважаю, що потрібно якомога більше залучати людей, ну, які вже вийшли з таких організованих колективів. Тобто та, всі ходять до студентів, всі ходять до медколеджу з лекціями, там є план навчання, туди запрошують різних лекторів. А коли ти вже став от просто робочою людиною, ну куди ти ходиш? На які лекції? Ні. Ну максимум, що ти можеш подивитись якусь передачу по телебаченню, або якщо ти правда цікавишся якоюсь темою, і то, якщо ти в себе знайшов симптом, так, то ти десь щось погубиш. Але ну, я недаром кажу про цукровий діабет. Випадково на одному з заходів я побачила ризики, причини, от, фактори ризику для розвитку цукрового діабету. В себе знайшла три. Ну, і це вже так, знаєте, і тоді вже гуглиш, що це, як це і так далі. Тому я вважаю, якщо б це було на постійній основі, і ну, там є розклад лекцій, і кожен бажаючий може прийти, ну, це би привило в майбутньому таку повагу до себе, до свого здоров'я і підвищило б цінність людського життя взагалі. Анжела, наприклад, ви, якщо б трьома словами, як би ви оцінили роботу робочого десанта в Чернігові? Інноваційно. Круто, дуже потрібно. 4. І отже, наш ефір добігає кінця. Олександре, 4-5 лекцій – це достатньо?
Чи буде продовжуватися медичний десант на теренах Чернігова? Зараз буквально протягом декількох днів ми завершуємо роботу над невеличкою брошурою. Там 12 сторінок. Брошура присвячена розвінчуванню міфів у так званій медичній реформі. Ми її опублікуємо як в електронному, так і в паперовому вигляді. Де будете розповсюджувати? Я думаю, що серед учасників, по-перше, наших заходів і там уже далі. Кому перепаде далі? Ну, насправді, розмістіть в електронному вигляді. Тобто можна чернівцям очікувати на медичний десант 2? Коли закінчиться вся ця епопея з брошурою і так далі, то я думаю, що наприкінці цього року, можливо, на наступний рік, ми хочемо зробити щось навіть більш масштабне. Залучити більше людей, більше спеціалістів, більше студентів, більше розкрити тем. Дуже б хотілося. І наостанок, попрошу, ми вже говорили про те, де можна переглянути лекції пані Анжели, решти лікарів, де це можна знайти, щоб ще раз передивитися або побачити вперше, хто не був. Нашою освітньою платформою онлайн є Facebook-сторінка «Собачка онлайн ЧЕ» англійської мови, і YouTube-канал. Я думаю, що якщо ви зайдете на сторінку і трошечки подивитеся, що там далі написано, пролистаєте, то там все буде. Все зрозумієте. Всі посилання знайдете. Там не повні лекції, тобто це вижимка. Не потрібно, ну, якщо, наприклад, моя лекція була 2 години, не потрібно буде дивитись 2 години там на екран. Основні моменти дуже добре. Тобто вони вже оброблені і подані для слухача, так, для глядача. Дуже добре спрацювали, обробили, зробили вижимки, можна подивитись. Там і фотографії, і текст, відео, все. На жаль, наш ефір завершено. Я дякую вам за те, що ви завітали, взяли участь. Дякуємо за запрошення. І нагадую, сьогодні ми говорили про медичний десант. Це були відкриті безкоштовні лекції, які для чернігівців читали лікарі різного профілю. Як зазначили сьогодні наші гості, ми можемо розраховувати на те, що все ж таки в Чернігові з'явиться медичний десант 2. Але якщо вас цікавлять лекції або лікарів, або одної з наших гостей, ви можете їх переглянути в соцмережах. На сьогодні все. Слідкуйте за нашими ефірами, слідкуйте за темою дня та новинами на каналі UA Чернігів. З вами працювала Юлія Найда. На все добре.